отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet. Дружини мобілізованих увірвалися до Путіна. Володимирович Путін здав указ о том, що мій муж должен бути там. От мені цікаво, коли він здасть указ, що мій муж должен бути вдома. Симоньян без трусів. Страна будет обсуждать, что Маргарита Симоньян совершенно очевидно. Видимо, на почве переживаний или чего-то. Еще тронулась рассудком. Те супервідео, яке зганьбило великую Росію. Це гарячі новини, усе найважливіше в одному дайджесті. Поставте лайк цьому випуску. Ми створюємо цей проєкт завдяки вашій підтримці. Починаємо з найкрутішого відео, такого ви ще точно не бачили. У ньому вся Росія, наддержава презентує комфорт і безпеку російській залізниці. Це потяг з полученням Москва-Нижній Новгород. Двері у вагон примерзли так, що ані відчинити, ані вибити, ані ломом виламати. Як же ми одразу не здогадалися, це, мабуть, запобіжник від провідниць, які люблять викидати пасажирів по дорозі. А що, зате ефективно. Симоньян змінює професію, тепер вона дівчинка по виклику, хоча це, мабуть, не суттєво відрізняється від її попередньої зайнятості. Костюмчик, до речі, Марго уже підібрала. От, якщо я вийду на вулицю в трусах, наприклад, з пір'ями, мене заберуть в психушку. І якесь час ще країна буде обговорювати, що Маргарита Симоньян совершенно очевидно, видимо, на почве переживань чи чого-то. Ще тронулась розсудком. Ніякого другого об'яснення цього ніхто не знайде і не зможе знайти. От взяла мать троїх дітей, журналіст і прочее, вийшла прогулятися з пір'ями в трусах куди-то. Нову уніформу дружини затвердив навіть Тигран. Если я выйду с перьями в трусах в своей спальне перед моим мужем, может, я это даже и делаю, но вам не расскажу. Понимаете? Это мое частное дело. А это жанр, в котором люди в трусах с перьями выходят на сцену. Понимаете? Не в спальню к мужу, не на улицу, не вынести мусор, а на сцену намеренно перед миллионами людей. А, виявляється, так креативно Симоняша вирішила прокоментувати скандальну голу вечірку. Що ж, прокинулася. Когда ты это делаешь изо дня в день, понимаешь, перья, перья, трусы, трусы, ты теряешь понимание уместности. Ну что, ну пойду я на голую вечеринку, а что такого? Ну повешу там себе огромный изумруд. И вот эти звезды, избалованные вниманиями таких людей. А чи не заздрість це твоя говорить, Марго? Ти якщо сходиш голяка, Путін же, мабуть, по голівці не погладить. Та й коштовностей таких немає, залишається лише засуджувати. «Поверни мужиків додому» – з таким закликом дружини і мами російських вояк прийшли прямісінько в приймальню Путіна. Володимирович Путін здав указ о том, що мій муж должен бути там. От мені цікаво, коли він здасть указ, що мій муж должен бути вдома. Виказати все в очі царю не вдалося. Він, мабуть, злякався і заліз у бункер. Натомість до відчайдушних жінок вийшли співробітниці приймальні, які не розділили почуття гостей. Кожен день, извините, це кошмар. Коли мені брат пише, я, извините, вийшов в кустики, і прилетів снаряд, я чуть не за 200-тився. У моего мужа уже подбородок трясется, у него руки трясутся, он уже не может спать. Що ж ви? Ваші мужики по своїй природі мають іти на війну, не знали? Любого мужчину спросите, они такие. Они уникальны, они покровители. Если не они будут нас защищать, то кто? А чего они защищают? Мой муж хочет, он хочет защитить страну. И тысячи детей, которые такие же, которые хотят. Единственный один ваш муж хочет домой. А ці баришні з приймальні ще кажуть, що у них син воює, муж. Не схоже, ой, не схоже. Они там уже больше года. Они уже отдали. Они хотят родину защищать. Подождите, подождите. А как можно ее защищать, эту родину? Да мне плевать. Я не знаю, от чего они защищают. Просто отправили на убой всех мобилизованных. А я что обратно получу? Что я обратно получу? Безногого, безрукого, больного.
Так, ваші ставки, як швидко ці сміливі жіночки потраплять за грати. Путіну перед виборами скандалів не потрібно. Родину всі хочуть захищати і вмерти за неї хочуть. Це ж якась провокація. Ох, і дала жару російська пенсіонерка. Рознесла Путіна в мотлох. Он врет, как сивий мерин. Он говорил, що он не буде переизбираться. Он говорил, що он не допустит повышення пенсионного возраста. А може і не пенсіонерка з царськими-то законами. Як тільки я увижу по телевізору рожу його, так, СБ переключаю на другу програму. Не хочеться слушати вранье. Одно вранье, одно насилие і один обман. Прекрасна характеристика путінських балачок і пропагандистських передачок. Всім би росіянам такого розуміння, глядиш, і зажили б. Чи буде поліція роздавати повістки українцям? На це питання виданню РБК «Україна» відповів голова Нацполіції Іван Вигівський. За його словами, працівники поліції максимально сприяють роботі ТЦК, допомагають відшукати ухилянтів, однак аби кожному працівнику ТЦК надати в допомогу поліцейського, не вистачає ресурсу. Вигівський запевняє, саме поліцейські роздавати повістки не будуть, принаймні доки це не узгодять на законодавчому рівні. Хороші новини для Путіна. Пора мобілізувати російських учительок. Вони цілком готові вбивати. Таку заяву зробила математичка у школі Іркутської області. Та ти мразь кончене! Тобто попробуй. Це миле спілкування вчительки із учнем 8 класу, який зірвав її урок. Ось так виростають психічно здорові діти. Російське правило – роби так 10 разів на день, і психіка буде в нормі. Недаремно Філя перерізав себе вздовж і впоперек різними пластичними операціями. Розквітнув муженьок. Дівчата табунами бігають. Ну, як дівчата? Настоящий герой Росії, понятно? Тому що всі смились, а він тут поє. А, до речі, ще й герой. Хто не знав, як вони виглядають, то ось. Он настоящий герой і достоин всього самого лучшого. Молодець. Супер. Звезда. Голос потрясающий. Внешность геніальна. Самый красивый мужчина в мире. Самый любимый. Оце видали, а Путін-то не образиться? Може, одразу на місці вибори б провели? Погодні умови в Росії шалено тішать її жителів. Мешканці Саратова мають унікальну можливість відпочити біля та у водоймі. Достатньо лише вийти з під'їзду і плюхнутись на дорогу, що перетворилася в річку. Ось він єдиний відпочинок, який можуть дозволити собі росіяни. Бюджет приємний, людей небагато, і Путін такого ще не забороняв. Що ж, 5 зірок курорт. Місцеві повідомляють і про конкурента. Неподалік розлилася річка Лайна. Грязьові ванни. А що, кажуть, вони мають цілющі властивості. Де в Україні найбезпечніше? Правильно, біля наших захисників. Знають це навіть чотирилапі. Один хвостик пробрався надто близько. Задоволений котик сміливо заліз під куртку військового, вмостився і заснув. Все? Ваше тіло буде з вами жити. Зараз усі ми, як цей пухнастик, під надійним захистом наших бійців. Дякуємо вам, бережіть себе. На сьогодні у нас все. Дякуємо, що дивитесь гарячі новини. Поставте лайк, це дуже важливо для нас. І підтримуйте ЗСУ, війна ще триває.